Голова волонтерського штабу «Українська команда» на Сумщині Дмитро Лантушенко підбив підсумки діяльності організації за 2023 рік. В умовах повномасштабної війни, що розгорнула Росія проти України, складного військово-політичного та соціально-економічного становища, в якому опинилась наша держава, волонтери, ризикуючи життям, допомагають усім, хто потребує підтримки і уваги. Пріоритетними напрямами роботи української команди стали забезпечення всім необхідним, як військових, так і цивільних громадян. За цей рік адресну допомогу на Сумщині отримало близько 5 тисяч людей. Так, наші волонтери змогли об'їхати по декілька разів всі 100% територій, які межують з кордоном Російської Федерації, які постійно під обстрілами. Ми допомагали людям, ті, які потребують, і багатодітним родинам, і продуктами харчування, і одежею, і засобами гігієни. Також була допомога по органам місцевого самоврядування. Ми завозили і великі генератори в Охтирську районну лікарню, і генератори в Білопільську лікарню. І також була допомога ліжками для людей з інвалідністю. Ну і, звичайно, допомога військовим. Завдяки підтримці волонтерам і людям, які допомагали нам, наша команда передала протягом останніх 3 місяців більше 25 дронів камікадзе. Ці найзатребуваніші зброя у військових, які зараз, власне, і допомагають захищати кордони Сумщини, і працюють на таких гарячих напрямках сумчанам, які нищать нашого ворога. Це також була допомога і генераторами для військової частини. Це допомога теплими наборами. Ну, власне, ми порахували за 2023 рік, нам вдалося допомогти лише по Сумщині біля 5 тисяч осіб отримали адресну допомогу від української команди. Тому ми з упевненістю дивимося 2024 рік. Ми хочемо зазначити про те, що наша команда буде партнером, буде другом і буде допомагати і військовим, і цивільному населенню. Ну, а вже разом ми будемо наближати нашу перемогу. Не лише моральна, а й фінансова підтримка українців допомагає волонтерському штабу української команди і надалі забезпечувати всім необхідним військовослужбовців і таким чином разом наближати нашу спільну перемогу.